Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановний пане прем'єр-міністре, щойно представник Міністерства економіки звітує з трибуни про так званий успіх економічних реформ. 277 мільйонів гривень отримали від приватизації. Ви, мабуть, знаєте, що тільки завдяки одній нашій з Олегом Ляшком поправці, яку ми провели по розстрочці імпортного ПДВ на 2 роки, вже інвестовано понад 600 мільйонів гривень в українську промисловість. І це лише за 8 місяців. Прийняття законодавства про індустріальні парки, яке ви, Володимир Борисович, включили абсолютно справедливо, в пріоритетні, дозволить залучити мільярди доларів США інвестицій в українську промисловість. Запуск експортно-кредитного агентства, яке досі не відбулося, дозволить надати кредити українським виробникам-експортерам менше ніж 50% гривні. Законодавство про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, яке в парламенті, яке треба прийняти, зніме найбільший бар'єр на вхід в українську промисловість і економіку. У мене питання, чому Міністерство економіки не займається цим, щоб дозволило підняти зарплати українцям? 30 секунд. Чи вже завершили? 30 секунд. Будь ласка. Шановний Володимир Борисович, прийняття цього промислового пакету реформ, на якому принципово і послідовно наполягає Радикальна партія Олега Ляшка, дозволить, по-перше, підняти доходи українців не на відсотки, не на десятки відсотків, а дуже суттєво, і, по-друге, стримати інфляцію, бо це розвиток одночасного виробництва, соціальний захист населення і справедливість, а не ті імітації, які ми сьогодні чуємо від Міністерства економіки з трибуни. Дякую. Дякую за ваше запитання. Я вважаю, що один із головних наших пріоритетів – це, я маю на увазі і в тому числі спільних, це питання економічного росту. Насправді, для того, щоб ріст відбувався, нам потрібні інвестиції. Під ці інвестиції потрібно створювати зручні інструменти для того, щоб ці інвестиції були успішні. Я згоден з вами, що треба пришвидшувати запуск експортно-кредитної агенції. Більше того, ми з вами сформували спільний пакет, спільний. І причому я радий тому, що в цьому пакеті є багато різних законопроєктів, топ-35, у яких є абсолютно різні ініціатори з різних фракцій. Але всі вони направлені на те, щоб створити механізми для більш стрімкого економічного зростання. І ми їх з вами приймаємо. Ми приймаємо, йдемо. Вчора прийнятий один із законопроєктів топ-35. Тобто, фактично, нам залишилось декілька десятків законів для того, щоб змінювати саму систему. Те, що ви говорите про розстрочення ПДВ, ви знаєте, що я за цю норму боровся, для того, щоб ми могли дати можливість модернізації основних фондів технологічного обладнання, і я радий, що вже 600 мільйонів від цього інструменту модернізовано. Що стосується малої приватизації. Це що таке мала приватизація? Взагалі слово приватизація дуже негативно сприймається, тому що завжди під цим словом в 90-ті роки люди за копійки повіддавали свої сертифікати майнові, їх просто обдурили. Це правда. Але зараз мова йде про те, що створений електронний майданчик, на якому неможливо нікого обдурити, для того, щоб в тому числі закинуті об'єкти, які відносяться до них безгосподарські, або об'єкти, які є джерелом або збагачення тільки своїх керівників, а належать державі, продати. І те, що сказав перший заступник міністра економіки, він сказав про те, що пішов процес. А що це означає? Це і саме є фундаментальні стійкі малий і середній бізнес. 30 секунд, будь ласка. Це і є малий і середній бізнес. Там з'являться об'єкти побуту, там з'являться об'єкти громадського харчування, інших послуг, інше підприємство. Це буде означати, що туди теж будуть приходити інвестиції. Але я згоден, що тільки в комплексі заходів ми можемо знайти стрімкі економічні зростання. І в ваших словах є багато правильних речей, які потрібно реалізовувати. Я це підтримую. Дякую.